Вітаю вас! В ефірі програма «На варті» – спільний проєкт телерадіостудії Міністерства оборони України «БРИС» та 7-го телеканалу. Про головні події тижня у житті українського війська дивіться далі. На одному з полігонів бойової підготовки Херсонської області відбулись тренування із залученням батареї реактивної системи залпового вогню «Смерч». До практичної фази було залучено військовослужбовців підрозділів, які підпорядковуються командуванню об'єднаних сил Збройних сил України та несуть бойову службу на південному напрямку. Воїни-ракетники відпрацювали елементи підготовки до нанесення ракетних ударів по визначених цілях умовного противника. В умовах максимально наближених до бойових батарея швидко та злагоджено здійснила марш і зайняла тимчасові стартові позиції. Після цього воїни провели розгортання і відпрацювали точне наведення по визначених цілях. Заняття з готовності реактивних підрозділів проводиться щотижня, як вдень, так і вночі. Особовий склад діє згуртовано і показує свою професійну майстерність. Оборонці України, ми продовжуємо знайомити вас з тими, хто служіння батьківщини під час війни вважає своїм головним обов'язком. Цього разу розповідь про оборонців Чермалика. Вони не бояться ані морозів, ані ворогів. І всі впевнені одне в одному. І у нашій перемозі. Валерій у перерві між чергуваннями зігрівається кавою і згадує 2014-й. До війни чоловік працював на заробітках в Росії. Після захоплення Криму повернувся і пішов до військкомату. На фронті з лютого 15-го і до перемоги. Він каже, активність ворога на цих позиціях останнім часом мінімальна. Навіть ворожих безпілотників поменшало. Перестали літати, очевидно, зв'язано. Я це зв'язую зі своєї точки зору з тим, що у них матеріальна база вже теж ісякає, фінансування із Оркландії теж. Орки вже не тягнуть цю війну. І матобезпечення у них становиться хуже і хуже. Позиція дуже вигідна. Ми стоїмо, ми контролюємо достатньо большую, на большому удаленні їх територію. Затяті тут усі. І медики, зокрема. З 16-го вона служить санітарним інструктором. Одразу хотіла потрапити саме у бойову бригаду. Пройшла з побратимами Турецьк, Майорськ, Світлодарську дугу, Кримське тощо. Я була не тільки головною медичною сестрою, а непосередньо участвувала в евакуації поранених. Ну, около 80 хлопців я евакуювала. Всі вони живі, здорові. Веста розповідає, яким би складним не було поранення, працювати необхідно швидко і чітко. Ну, там не задумаєшся, там працюєш на автоматі. Наскільки воно все виробилося, руки самі роблять. І стараюся якнайшвидше, найшвидше, щоб зробити, стабілізувати і довести пораненого до госпіталю. Запеклих боїв нині немає, але медична допомога потрібна завжди, каже жінка. Дуже багато соматичних захворювань. Стараємося, чим зможемо, тим допомагаємо. А вона до війни була вихователькою у дитячому садочку. Нині старший стрілець, а інколи і кухар. Потім стала допомагати фронту, була волонтером, їздила на передову до хлопців. І вони мене звали «Мама», і «Мама, давай до нас», «Мама, давай до нас». І так я пішла сюди. У них різний вік, освіта і довоєнна професія. Та власна історія, після якої вони потрапили на фронт, де усі разом пишуть нову, переможну сторінку в історії України. У них є незгасиме бажання захищати країну, якісно виконуючи поставлені завдання. Для цього, окрім відточених вмінь і навичок, необхідно мати відмінне здоров'я та фізичну форму. Як Диба допомагає сучасним козакам поблизу Старогнатівки дбати про сталеві м'язи, дивіться у матеріалах наших кореспондентів з передової. Це не катування полонених, хоча знаряддя і має не надто привабливу назву – Диба. Цей пристрій покращує самопочуття, прискорює обмін речовин, підвищує м'язовий тонус, мінімізує наслідки отриманих травм. І це далеко не вся користь, котру можна отримати під час занять. Познайомили з Дибою військовослужбовців, волонтери.
В 17-му році на трьох ізбірках ми тут стояли, тоді приїхав дядя Костя, волонтер Дніпра, і дуже смачно розказав про цей тренажер. Он був в захваті, у нього були, виходить, проблеми з позвоночником. Цей волонтер і допоміг виготовити та налагодити тренажер вже у підрозділі, котрий на той час перебував на одному з навчальних полігонів. Відтоді Диба подорожує разом із бійцями. Смисл – розтяжка, укріплення високосуглобів, а зв'язок і мис. Диба має певні протипоказання і обмеження, яких військовослужбовці неухильно дотримуються. У Максима була незначна травма плечового суглобу, тож вирішив спробувати знаряддя і не пошкодував. Спробував, спочатку не вірив, але коли там прозаймався вже десь 2-3 тижні, я побачив ефект, побачив, що це працює, що плече почало працювати, збільшився кровообіг в організмі, перестала боліти голова, дуже почуваю себе прекрасно після цих занять. Потім почав підтягуватися, що раніше я взагалі не міг робити. Диба дуже допомогла. Я просто нарадуватися цьому не можу. Використовують дибу і військовослужбовці, котрі не мають травм. Не тільки там для коригування якогось стану здоров'я, ти можеш просто цим самим піднімати тонус м'язів для того, щоб там виконувати якісь задачі бойові. Так 5 разів зробити для непідготовленого. Это серьезно. И самое интересное, после него нет крепатуры, как после железа. Нет абсолютно крепатуры. То есть такое вот мягкое состояние. Чувствую силу, но не боль в мышцах. У кожного з бійців свій комплекс вправ. Заняття тривають від 20 до 40 хвилин. Ось так підвогники новорічної красуні українські захисники гартують дух і тіло. Адже без цього перемоги не здобути. А більш важливою для наших оборонців життєвої мети наразі й не існує. Незважаючи на пандемію та нові виклики, які постали перед державою у 2020 році, завдання, визначені Міністерством оборони та Збройним силам України, в цілому виконані. У 2021-му зусилля оборонного відомства будуть спрямовані передусім на внутрішні трансформаційні процеси на євроатлантичних засадах. Міністерство оборони та Збройні сили України залишаються відданими реформам, покликаним наблизити Збройні сили до норм та стандартів НАТО. На цьому наголосив міністр оборони України Андрій Таран під час розширеного засідання колегії Міністерства оборони України. 2020 – рік закінчення реалізації стратегічного оборонного бюлетеня України та державної програми розвитку Збройних сил України. В поточному році розпочато розроблення ключових для держави стратегічних документів, таких як План оборони України, Стратегія воєнної безпеки та Стратегічний оборонний бюлетень України. Віднині частинка Вифлеємського вогню горітиме в залі пам'яті на знак шани тим, хто віддав життя заради щасливого майбутнього нашої країни. Щороку перед різдвяними святами члени організації «Пласт» – Національна скаутська організація України – отримують у Відні від австрійських скаутів Вифлеємський вогонь миру і поширюють його серед української громади. Сьомий рік поспіль за партнерством Міністерства оборони пластуни передають вогонь з Вифлеєма на передові позиції української армії в районі проведення операції об'єднаних сил та прифронтові міста Донецької та Луганської областей. До дзвону пам'яті частину Вифлеємського вогню поклали директор Директорату інформаційної політики Микола Білоус та керівник експертної групи політики військових зв'язків з громадськістю Лариса Родченко. Близько 90% інформації про навколишній світ ми сприймаємо через очі, що особливо починаємо цінувати при погіршенні зору. У військово-медично-клінічному центрі Південного регіону здатність яскраво і чітко бачити дарують тисячам пацієнтів вже багато років медичний персонал офтальмологічного відділення. Певно, не існує хвороб і патологій ока, з якими б не стикалися лікарі офтальмологічного відділення військово-медичного клінічного центру Південного регіону. На їхньому рахунку – тисячі відновлених зорових функцій військовослужбовців, ветеранів військової служби та цивільних громадян. У відділенні працюють висококваліфіковані спеціалісти з багаторічним досвідом, котрі здатні надати якісну медичну допомогу.
Віднедавна у боротьбі за дзеркало душі їм сприяє найновіше спеціальне обладнання. На сьогоднішній день ми забезпечені самою сучасною технікою. В останній те, що нам надійшло, це найновіша операційна система «Центуріон». В цьому році також була закуплена система «Constellation». Нам дозволяє оперувати більше якби на задньому відрізку ока. Можна зробити і передній відрізок, але на передній відрізок – це найновіша система, яка навіть в останньому поколінні з останньою ручкою, яка контролює внутрішньоочний тиск під час всієї операції. Також представлений у нас мікроскоп, ви бачите, монітор. Це вже 3D-хірургія. Хірург може вдягати 3D-окуляри і спокійно сидіти перед монітором, як передній, так і задній відрізок. До нього є спеціальна насадка до цього мікроскопа, яка дозволяє оперувати на задньому відділі ока. Готується до подібних операцій заздалегідь за допомогою цієї ж нової системи. Це перша частина системи Верион, яку ми з вами бачили в операційній. Тут знімаються всі показники, розраховується штучний кришталик, який астигматизм треба нам повністю прибрати і сферичний коефіцієнт. І на флешки дані всі переносяться вниз в операційну, підключаються до тої системи, яку ви бачили. І коли хірург оперує, в нього є проекція на око, в якому меридіані потрібно зробити розріз, і кришталик по лазерним міткам виставити згідно цих всіх розрахунків. Це дозволяє розрахувати кришталик практично в ноль, без залишкового астигматизму. Відновлена у такий спосіб гострота зору, звісно, дуже важлива для всіх пацієнтів. Окрім того, вона дозволяє військовослужбовцям, особливо певних підрозділів, і надалі якісно виконувати поставлені завдання. З початку війни на Сході практично всіх військовослужбовців, що мали поранення і травми очей, привозили до військово-медичного клінічного центру. І їх було чимало. Ця війна щось дала дуже великий відсоток пошкодження зору. Це десь більше 13-15%. Тому що скидаються воги, це маленькі, навіть з безпілотників скидаються воги. Скажімо так, він людину, якщо десь на відстані він вибухає, людина залишається жива, але залишається інвалідом, так як він пошкоджує. І це будуть інваліди по зору. Дуже багато поранених з очима було в 2014 році. Тому що всі наші позиції обстрілювалися, або це град, або ураган. В них дуже мілкі уламки, Вони розлітаються на дуже велику відстань. І коли зривається цей снаряд, він накриває під кутом десь під 45 градусів. І всі були пошкодження, це верхня частина тіла. Наприклад, коли їх привозили, вони були всі обсіяні в уламках. А в око може потрапити оцей один маленький уламок, і він приводить до біди, він приводить до сліпоти. Подібні травми військовослужбовці отримують і при розмінуванні. Окрім того, руйнівного впливу зазнає око і при отриманні контузії. Запорука вдалої операції, серед іншого, полягає у якнайточнішій діагностиці. Аппарат сканирует сетчатку и делает цветную фотографию. Это глазное дно пациента, так видит врач-офтальмолог глазное дно с помощью офтальмоскопии. Он делает фотографию, иногда очень важно намного лучше рассмотреть как бы, статическую картинку, не вживую, какие-то детали глазного дна подозрительные. То есть на фотографии можно приблизить без разреза глаза, без операции, вот гистологический срез всех слоев сетчатки. Він працює у госпіталі більше 10 років. Цим приладом у відділенні користуються з 2016-го. Він набагато спрощує роботу лікарів, адже раніше доводилося це дослідження робити поза межами госпіталю. А нині за наявності сучасних приладів 99% діагностичних потреб можна задовольнити за допомогою власного обладнання відділення. З допомогою світла сканіруються всі 10 слоїв сітчатки. Когда врач-офтальмолог осматривает глазное дно просто обычно светом, он видит только внутренний слой сетчатки. А что происходит в остальных 9 слоях сетчатки, не видно. Вот для этого изобрели аппарат УКТ, он сканирует все 10 слоев сетчатки на всю глубину. У відділенні практикують і інші методи лікування. Это комбинированный лазер, позволяет производить лазерные операции на переднем и заднем отрезке глазного яблока. Это и вторичные катаракты, и лечение глаукомы, лазерные дисцизии, лазерные иридотомии, трабекулопластики и лазерная коагуляция сетчатки при различной патологии глазного дна. Это и сосудистые заболевания, сахарный диабет, дистрофические заболевания,
центрального відділу сітчатки і периферичного. У лазерного лікування є чимало переваг. В глаз вставляється лінза, безконтактна лінза. Глаз обезболюється з допомогою капель. И включается лазерный луч и производятся точечные воздействия. Операции производятся быстро, безопасно, бескровно и безболезненно для больного. Самая минимальная подготовка. И после выполнения лазерного вмешательства больной уходит домой. Точна діагностика, професійно виконані оперативні втручання, ефективне долікування і реабілітація. Всім цим забезпечені пацієнти офтальмологічного відділення військово-медичного клінічного центру Південного регіону, котрі звертаються по допомогу з усіх куточків України. Самі ж лікарі звертають увагу пацієнтів і потенційних відвідувачів відділення на необхідність своєчасної діагностики зору і закликають слідкувати за артеріальним тиском, рівнем цукру у крові, аби запобігти невідворотним пошкодженням судин зорового апарату, а після 40 років раз на рік перевіряти внутрішній очний тиск, аби уповільнити розвиток катаракти. Без гостей і рідних, зважаючи на карантинні перестороги, протеця мить не стала менш урочистою. 200 молодих матросів склали присягу на вірність українському народові. Вітаю вас з ним складання військової присяги на вірність українському народу. Бажаю вам щастя, здоров'я, злагоди. 200 юнаків, хвилюючись, на плацу навчального центру військово-морських сил урочисто промовили пам'ятні для кожного з них слова. Здравствуйте, військову присягу. Слухаю. Я, Владислав Сергійович, вступаю на військову службу, урочисто присягаюся. Військовий національний флот – велика родина, де пліч-о-пліч у частинах та підрозділах військово-морських сил нестимуть службу представники 11 регіонів України. Наприклад, це серйозний юнак, родом з Донеччини. Хочу подякувати командирю та інструкторам з ВАДАМ за те, що дали знання в майбутнє. Хочу побажати своїм друзям та товаришам доброї та легкої служби. Під час урочистого заходу найкращих за сумлінну службу нагородили грамотами. Про військово-технічне співробітництво України з країнами НАТО в площині Військово-морських сил України нам розповів командувач виду Олексій Неїжпапа в телевізійному проєкті «Про флот». З часу анексії Автономної Республіки Крим Росія повністю мілітаризувала півострів та відпрацьовує військові навчання, в тому числі і за сценарієм захоплення півдня України. Від такої мілітаризації потерпають не тільки мирні мешканці Криму та окупованої частини Донецької та Луганської областей, де досі тривають бойові дії, а й торгівельна складова країн, які здійснюють економічну діяльність у Чорному та Азовському морях. Щоб зупинити агресивного сусіда, Україна повинна мати не лише потужну сухопутну і повітряну складову Збройних сил, а й сильний, сучасний і підготовлений флот. А зважаючи на міжнародну підтримку, використовувати у своєму розвитку і технічну допомогу дружніх країн світу. Враховуючи всі виклики та загрози, які є в Азово-Чорноморському регіоні, військово-морським силам Збройних сил України потрібно відновлювати власні спроможності, які будуть відповідати вимогам сьогодення. Ми повинні максимально використовувати не тільки спроможності наших суднобудівних компаній, але і допомоги наших партнерів. Щоб збудувати сучасний флот, як сказав Черчилль, потрібно три речі. Перше – це час, друге – це гроші, третє – це люди. Але я б додав би ще речення – це наші друзі, це наші партнери, партнери з НАТО та інших країн, які підтримують нашу Україну.
Спочатку надання міжнародної допомоги були тренувальні курси з протимінної підготовки, медичної допомоги пораненим, бойові навички піхоти та логістичне забезпечення. Згодом тренувальний курс в Україні було розширено до тактики і прийомів протидії бронетехніці противника, антиснайперських операцій та планування артилерійської підготовки. А першою ластівкою у наданні технічної допомоги Військово-морським силам України стала передача двох патрульних катерів типу «Айленд». Вони були виведені зі складу американського флоту та законсервовані, щоб у подальшому стати в нагоді флотам інших держав світу. Один із таких варіантів поповнення корабельного складу став проект щодо передачі від Сполучених Штатів до України патрульних катерів типу «Айленд». На даний час в рамках цього проєкту у складі військово-морських сил вже є два перших катера «Слов'янськ» та «Старобільськ», які були передані до складу військово-морських сил у 2019 році. На даний час оба катера набули відповідних спроможностей та виконують завдання в Чорноморській операційній зоні. Ці патрульні катери були введені до бойового складу Військово-морських сил України більше року тому і вже встигли стати учасниками багатьох міжнародних навчань та тренувань. Другим етапом поповнення Військово-морських сил катерами типу «Айленд» буде передача трьох катерів в наступному році. З метою прискореного вводу стрій цих катерів здійснюються заходи технічної підготовки та підготовки вже майбутніх екіпажів, які зараз створені, і здійснюють мовну підготовку в військово-навчальних закладах Одеси. В січні місяці всі три екіпажі будуть направлені до Сполучених Штатів, де пройдуть курс до підготовки з організації експлуатації зброї технічних засобів та боротьби за живучість. Що стосується технічної підготовки, на даний час ці катери знаходяться на ремонтних підприємствах в Сполучених Штатах Америки, де здійснюється їх технічне обслуговування та в перспективі постановка нового озброєння та технічних засобів для України. На цих катерах буде додатково встановлено озброєння та технічні засоби американського виробництва. Таким чином, у 2021 році на озброєнні дивізіонно-патрульних катерів буде 5 катерів типу «Айленд», які будуть мати відповідне озброєння виробництва Сполучених Штатів. На початку жовтня 2020 року у порту «Південний» урочисто відкрили новий пункт базування, де буде розміщено дивізіон патрульних катерів типу «Айленд». Ми розуміємо, що морська міць починається з берега, тому наші пункти базування повинні відповідати стандартам НАТО. Національні військово-морські сили підсилять і новітніми американськими катерами «Марк-6». Переваги цих катерів – вони багатофункціональні, швидкі, маневрені, оснащені зброєю, яка здатна наносити прицільні удари по цілях противника, малопомітні. За своїми характеристиками, ці катери є одними з кращих катерних платформ у світі. Це сучасні катери свого класу. Вони будуть передані до військово-морських сил новими. Ми очікуємо першу партію цих катерів до кінця 2022 року. Ці катери теж будуть мати на озброєння відповідні гармати та системи управління виробництва Сполучених Штатів Америки. Катери «Марк-6» мають великий запас модернізації. Є можливість установки спецобладнання, наприклад, для пошуку, ідентифікації і знищення вибухонебезпечних предметів у морі. Ці катери, на порівняння з патрульними катерами типу «Айленд», будуть застосовуватися не тільки в Чорноморській операційній зоні, але і в Азовській. Вони значно посилили спроможності військово-морських сил в Азовській операційній зоні та набуття спроможності військово-морських сил діяти в річках та ліманах. На цих універсальних катерних платформах можна встановлювати зброю та обладнання за кількома функціональними напрямками – патрульним, десантно-штурмовим, протидиверсійним і протимінним. Але є ще один напрямок міжнародної допомоги, який не тільки розширить наявність корабельно-катерного складу військово-морських сил, а й надасть можливість розвиватися суднобудівним підприємствам України. Ще одним проєктом є двостороння співпраця між Україною та Великобританією
щодо будівництва військово-морських баз та кораблів для військово-морських сил. Це стосується будівництва військово-морських баз на Чорному та Азовському морях, які будуть здійснені за відповідними стандартами, та будівництва ракетних катерів для військово-морських сил. На даний час здійснюються консультації між командуванням військово-морських сил, Міністерством оборони та Великобританії, в які буде враховані відповідні вимоги до будівництва цих катерів. Перші два катери будуть побудовані у Великій Британії, наступні на нашому судобудовному заводі. Це дозволить Україні отримати технології щодо будівництва військових кораблів за стандартами НАТО та набути нашої судобудовної галузі відповідних спроможностей та вийти на мировий ринок. Якщо ви хочете більше дізнатися про життя українських збройних сил, підписуйтесь на канал телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз» у YouTube чи на сторінку у соціальній мережі Facebook. Ми з вами прощаємось до наступного тижня. Будьте здорові та непереможні! Слава Україні!